До нас у редакцію надійшло звернення від жителів будинку номер 20 по вулиці Квартальній про те, що в одній з квартир цього будинку під час дощу йде вода з водопровідної системи. За словами мешканців цієї квартири, така ситуація сталася через те, що у їх водопровідну систему підключили систему зливової каналізації. Ми виїхали на місце, щоб поспілкуватись з мешканцями будинку і розібратись в ситуації. Тобто, коли дуже йде велика злива, в мене з туалета, ванною, умивальника, раковини на кухні потоком б'є, фонтаном вода б'є. Бо хтось, ну, як кажуть, це аварійні служби наче, ну, не знаю, це правда чи неправда, врізали лівньову лівньовка, яка повинна вода з даху стікати, вона витікати на вулицю повинна була. Вони її врізали в каналізацію. І з таким потоком води каналізація не справляється, і тому в мене, виходить, б'є фонтаном вода. Щоб розібратись у складній ситуації, ми звернулись до департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Там нам підтвердили, що під час одного з ремонтів зливову каналізацію дійсно прийшлось підключати до водопровідної системи. Більше ніж півроку тому представники жилсервісу 5 виявили, що труба, яка виводить воду з покрівлі, водостічна труба, стояк водостічний, він потребує ремонту, і вони вирішили його відремонтувати. Стосовно тієї проблеми, яка виникла пізніше, можу сказати, що не було доступу до декількох квартир у цьому будинку, тому що люди чи поїхали через війну, чи не поїхали, не могли їх знайти. Тому було прийнято рішення вивести цю водостічну систему в звичайний стояк каналізаційний. Через такі дії ремонтників при великих зливах у мешканців деяких квартир з каналізаційної системи йшла вода. До нещодавніх пір вважалось, що поки немає доступу до однієї з квартир на 9-му поверсі, цю проблему з фонтануючим під час дощу унітазами вирішити неможливо. Але нещодавно комунальники знайшли альтернативне рішення. Коли проводили обстеження в цьому будинку, почали з 9-го поверху, звідки вода її потрапляє. І була така думка, що проблема саме в цьому 9-му поверсі. А там не було доступу до квартири, перевірити там, законним шляхом вони не могли. Тобто вони не можуть потрапити в квартиру, тому що це є приватизована власність. Сьогодні приїхала аварійна служба, встановили, що така проблема була на рівні 4-5 поверху. І зараз от у цих квартирах 3-й, 4-й, 5-й поверх замінюють цю трубу, стару чавунну, на нову пластикову трубу, і це повинно вирішити проблему в цьому будинку. Протягом 2 робочих днів комунальники обіцяють завершити ці ремонтні роботи та полагодити зливову каналізацію в цьому будинку. Після цього гейзери з унітазу повинні припинитись.